22 квітня 2024 року в галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич ЧНУ імені Петра Могили відбулося відкриття виставки «Геть з нашої землі», що присвячена незламності українського духу крізь століття. Авторами картин є видатні художники з Миколаєва, Києва, Кривого Рогу, Кропивницького, зокрема Віктор Семерньов, Галина Семерньова, Володимир Півень, Олександр Гук та інші. Виставку відкрив ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, який зауважив, що колекція робіт вражає своїм глибинним сенсом, майстерністю. До слова долучились також Олена Бубаренко, начальник управління культури, національності та релігії Миколаївського ОВА, Дмитро Артим, голова Миколаївської організації спілки художників України, а також Валерій Шепель, колекціонер, який неабияк допоміг у підготовці до презентації самої виставки. Вони поділились своїми думками і почуттями від робіт, підкреслили важливість мистецтва як засобу вираження емоцій та єднання людей. За словами Валерія Шепеля, головною метою експозиції є показ творчого процесу авторів, відтворення їхніх майстерень. Модератором заходу була завідувачка галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич Любов Омельченко. Головним персонажем виставки, на думку завідувачки галереї, є постать історичного діяча Івана Богуна. Після офіційної частини відвідувачі мали можливість ознайомитись з роботами, представленими на експозиції. Твори вражали своєю щирістю, експресивністю та глибиною. Експозиції можна переглянути в галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич на першому поверсі головного корпусу ЧНУ імені Петра Могили протягом 2 тижнів. Віолетта Стецюк, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Анна Синякова, Петро Могила ТІВІ.